пятницу, 2 марта, в исполкоме днем прошло заседание Словодческой комиссии по чрезвычайным ситуациям. На початку березня в Украину повинні були розпочатись поставки постачання газу з Російської Федерації. Відповідно, була зроблена передоплата. Ця передоплата повернута назад НАК «Нафтогазу». Газопостачання не розпочалось. Крім того, з боку Російської Федерації суттєво знижено тиск в газотранспортній системі щодо транзиту газу через територію України в Європу. Через це в газотранспортній системі України виникають певні технічні проблеми. Це не означає, що в нас немає газу, в сховищах газу вистачає. В нас є проблема з тиском в системі. В зв'язку з цим сьогодні відбулось засідання кризового комітету Міненерговугілля. Я, з вашого дозволу, його весь протокол зачитаю. Рішення кризового комітету Мінрегіонвугілля. Перше. Визнати настання кризової ситуації рівня надзвичайної ситуації у період з 02.03.2018 по 07.03.2018 включно. Тобто на ці дні визначена кризова ситуація рівня надзвичайної ситуації. Друге. Стосовно вжиття об'єктами енергогенерації, теплової генерації заходів до переходу на використання резервного палива – мазуту. А також щоденно до 10.00 надавати інформацію Департаменту електроенергетичного комплексу Міненерговугілля у відповідності до пункту 5 розділу 6 Національного плану дій. Четверте. Головам обласних державних адміністрацій та голові КМДА зупинити роботу шкіл та вищих навчальних закладів на період кризової ситуації рівня надзвичайної ситуації. Обмежити споживання природного газу великими та середніми промисловими споживачами, які використовують газ як сировину на 10% щодобово на період кризової ситуації рівня надзвичайної ситуації. Оператору ГТС газотранспортної системи, операторам ГРМ обмежити транспортування розподіл природного газу на 10% щодобово у період великим та середнім споживачам та об'єктам теплової генерації на період кризової ситуації рівня надзвичайної ситуації, а також щоденно до 10.00 надавати інформацію Департаменту нафтогазового комплексу Міненерговугілля. ДСНС України спільно з головами обласних державних адміністрацій та органами місцевого самоврядування вирішити питання відкриття укриттів та пункту обігрівів. Сьоме. Міненерговугілля проаналізувати повноту та своєчасність заходів згідно національним планом дій всіми суб'єктами ринку природного газу та підготувати висновки та пропозиції. Отже, ми маємо протокол кризового комітету і рекомендації щодо обмеження споживання газу. У зв'язку з цим є пропозиція для комісії, щоб ми зупинили навчання в школах міста Славутича в період з 2 по 7 березня. Зрозуміло, що там далі 8, 9, 10, 11 і лише 12 наші діти підуть до школи. На цей період перевести всі школи в мінімальний режим теплоспоживання. Якщо це впливає на роботу педагогічних колективів, то відповідно надати можливість людям працювати або у віддаленому доступі вдома, або обмежитись обігрівачами в певних локаціях. Краще перший варіант. Це не стосується дитячих садків, дошкільних закладів, і це не стосується позашкільної освіти. Тобто палац дітей і молоді, школа мистецтв повинна працювати в звичайному режимі, щоб діти були задіяні. Те саме стосується спортивних споруд. До речі, я не бачу Філіпова, краще, щоб він був на таких засіданнях. Тому працюємо саме в такому режимі. Безперечно, з урахуванням того, що діти не будуть навчатись в школі, графік треба скоригувати. Графік треба скоригувати. Далі, всі муніципальні будівлі перевести в режим мінімального споживання теплової енергії, рекомендувати температурний режим 16-18 градусів. Це стосується абсолютно всіх будівель. Звернутися до мешканців, це вже житлово-комунальний центр Ірина Миколаївна, з проханням знизити споживання теплової енергії в котеджній забудові. Люди можуть це робити самостійно.
і в багатоквартирних житлових будинках. Знову ж таки, у нас всі заходи проводяться для того, щоб споживання було мінімальним, людям з порозумінням ставитись до цієї ситуації. Кроме того, записано в протокол, что в медсанчасти снижения температуры не будет. Медико-санитарная часть продолжает свою работу в штатном режиме. Екоэнергогенерація звернутися з проханням на максимальну потужність з метою максимального скорочення споживання природного газу. І окремим пунктом в протоколі записуємо департаменту енергоменеджменту проводити постійний щоденний моніторинг щодо зниження споживання теплової енергії в муніципальній сфері. Ну і відповідно режим роботи всіх муніципальних установ в звичайному режимі буде відновлено з 12 березня. З протоколом засідання комісії по чрезвичайним ситуаціям ви можете ознайомитися на сайті ісполкому.